Слава Господу! Пастором-євангелістом мене ще не називали, але це, мабуть, було пророцтво, так? Ну, я місіонерством більше. І я з цього хотів би розпочати. Я надзвичайно радий бути у вас. Дякую, Юрі Михайловичу, за запрошення. Дякую всім, хто сьогодні завітали. Знаєте, в вашій церкві є щось унікальне. Унікальне – це, мабуть, в серці вашого пастора, його сім'ї. Це таке, знаєте, місіонерське помазання, яке поширюється не тільки по Василькову, слава Богу, за вашу церкву. Я служу зараз дійсно в багатьох, скажімо так, країнах. Бог дозволив нести відповідальність за багатьох людей, церкви. І кругом, де я не їду, мені найбільше допомагають, знаєте, люди звідки? З Васильківської помісної церкви. Це завжди, завжди. Куди б я не їхав, там має бути Васильків. Хочу сказати, що багато людей, я знаю, від вас виїхали. Ну, це люди, які не просто виїхали. Це плоди, які, це насіння, яке ви посіяли. Ви знаєте, що і воно росте. І воно не просто росте, воно служить зараз для всього тіла Господа Ісуса Христа. Сестра Люда, Богдан, це люди, які перші стали, скажімо так, великою допомогою особисто для мене. Вони організовують всі міжнародні такі місіонерські з'їзди пасторів, служителів за кордоном. Давайте прославимо Господа за те, що у вас є, за те помазання. Я дякую, Юрій Михайлович, за ваше серце, що ви не просто благословляєте, ви, знаєте, ви ділитеся тим помазанням, яке у вас є, і воно служить. Я знаю, що це походить від вас, і я знаю, що ви за це заплатили велику ціну. Просто хотів би сьогодні сказати велике вам дякую за це. Слава Господу за вас. Спасибо за всіх, хто молиться, хто підтримує. Хай Бог благословить вас. У нас сьогодні особливе служіння, на якому Господь, я знаю і вірю, буде робити особливі чудеса. Що ви сьогодні вперше, що ви очікуєте? Можливо, багато чого для вас було незрозуміло. Хочу сказати, у Бога є благословіння для тебе. У Бога є вихід, у Бога є чудо, його сили не стало менше для того, щоб відповідати. Ми чули сьогодні такі прекрасні свідоцтва про надприродні чудеса, надприродні зцілення, які, знаєте що, Бог робить сьогодні, в цей час. Я так і назвав проповідь. Ісус продовжує. Ми можемо думати і подивитися на Ісуса як на історичну постать, яка була колись, яка була багато тисяч років тому і щось робив на землі. Я хочу сьогодні сказати в цій проповіді, і в принципі про це вже сьогодні багато сказано, що Ісус продовжує робити свої чудеса. Ісус продовжує зціляти, Ісус продовжує давати вихід, Ісус продовжує спасати, і Він хоче послужити сьогодні особисто тобі, хто б ти не був, чи то ти в трансляції, чи то ти тут на цьому місці, чи ти будеш дивитися це в записі. Послухай, Ісус сильно любить тебе, Він бачить ту біль, Він бачить те переживання, з яким ти прийшов, і Він хоче сьогодні тобі допомогти. Його рука, вона не скоротилася, Його сили, як я вже говорив, не стало менше. І перше, Ісус продовжує давати вихід. Я хотів би на це звернути увагу. Можливо, ти сьогодні в безвиході. Можливо, ти запутався в чомусь і немає виходу. Я хотів би сказати, Ісус хоче дати тобі вихід. Ісус хоче дати відповідь сьогодні на твою потребу. Я зачитаю Слово Боже, ми звернемося. Воно є основою для нас, тих християн. Марка 10 написано, 17 віршу. А як він вирушав у дорогу, знаєте, цей момент, коли Ісус вже уходить, один підбіг, впав на коліна, запитав його: «Учителю добрий, що маю робити, аби успадкувати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим. Один лише Бог, знаєш заповіді, не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, не кривди, шануй батька та матір». Той сказав йому: «Учителю, все це я зберіг з малих літ, поглянувши на нього з любов'ю». Ісус сказав йому: «Одного бракує тобі. Піди і все, що маєш, продай та роздай бідним, і будеш мати скарб на небі, а тоді приходь і йди за мною». Ми бачимо в цій історії людину, яка, написано, була багатою. Що Біблія говорить, то це дійсно була багата, заможна людина, але ж вона була нещасливою, вона продовжувала шукати, вона відчувала, що їй чогось бракує. Вона не розуміла. Знаєте, ми іноді думаємо, що от отримую підвищення на роботі, мені піднімуть заробітну плату, або виплачу кредит, або отримую багато грошей, після того я стану щасливим, після того я стану повноцінним, або ще, можливо, якісь речі. Ми бачимо, ця людина була заможньою.
Якщо Біблія говорить заможня, значить це була дійсно багата людина. В нього міг бути вже будинок, в нього було, могло бути багато речей, про які люди інші мріяли, в нього вже було. Але знаєте, що він продовжував бігати, шукати, він розумів, йому чогось бракує. І знаєте, дуже важливо сьогодні нам визначити, чого насправді недостає мені. Ми можемо думати, що причина моя в тому, що в мене недостає грошей, чи що в мене конфлікти в сім'ї, в чомусь іншому. Я хотів би сьогодні, щоб Ісус вказав кожному з нас, в чому справжня моя причина, чого насправді сьогодні мені бракує, що є корінем проблеми, з якою я борюся. Я розкажу кумедну історію. Я довго чекав, щоб її як то кажуть, знаєте, таке слово дозрівав, щоб її розказати перед людьми. Її знали буквально декілька людей. Це трошки така позорна історія, але сьогодні перед вами я її розкажу. У мене декілька років тому мене був автомобіль, і він брав дуже багато бензину, було дорого їздити, витрачати на бензин. Я вирішив поставити газ, проконсультувався, знайшов людей, які мені поставили цю газову установку, і мені сказали: ти ж розумієш, що газ – це вибухонебезпечно. Це така штука, що десь якщо щось, то ти можеш злетіти. Я кажу: ну окей, ну всі їздять, я буду їздити. Що ви думаєте? Проходить якийсь короткий час, як я поставив цю газову установку, в мене в машині починає сильно воняти газом. І я ж прогуглив, кажу, це десь утечка газу, це серйозно, десь буде тільки маліша іскра, і ти взлетиш. Ну знаєте, і так собі їздити, коли ти розумієш, ти в будь-який момент можеш піднятися до Господа, скажімо так. І ще й люди з тобою разом. Я розумів, що тягнути не можна. Поїхав зразу до цих хлопців, які мені ставили установку. Це було в Гостомелі. Говорив, воняє сильно газом. Вони дивилися щось там довго. Кажуть, це якийсь датчик там є такий спеціальний. Вони його поміняли, поставили другий. Кажуть, все, тепер буде все добре. Я від'їхав, можливо, кілометр-два з Гостомеля. Ще гірше воняє. Я думаю, ну що таке? Але вже не було можливості вертатися, бо приїхав в Київ. На другий день знову приїжджаю, говорю: слухайте, воняє ще гірше, щось не то, давайте міняйте ще щось. Вони подивилися, говорю, це, мабуть, якийсь патрубок, поміняли там мені патрубки. Я не воняє. Сів машину їхати, доїжджаю до Києва, знову воняє газ. Я вже злий на цих сервісантів. Думаю, гроші з мене беруть, проблема не усувається. Я поїхав в Києві. До других мені там порадили, знайшов серйозну таку фірму по газові. Приїхав, вони мені як нарахували, кажуть, все неправильно, абсолютно все. Треба переробляти всю установку, бо ти взлетиш, мотора вгробиш. Коротше, переробили мені багато чого, взяли велику суму грошей, десь 10 000, якщо не помиляюся, витратив на це все. Не воняє. Думаю, ху, слава Богу. Ну, вже заплатив. Приїхав, якраз це була субота, у нас було водне хрещення в Вишневому. Люди прийняли водне хрещення. Виходжу, сідаю в машину, воняє ще в 10 разів гірше. І я вже візвав до Господа. Думаю, ну що таке? Я витрачаю гроші, вже їжджу декілька тижнів. А проблема як була, так і є. І вже ж, ну, вже й грошей особо немає, щоб їхати далі. Ну, і що робити? І, ну, проблема не рішається. І десь я вже думаю, та ладно, вже як буде, так буде. І тут то менше почало воняти, потім ще менше, потім пропало. Я думаю, слава Богу, знаєте що, пройшло десь пару тижнів, я десь поїхав кудись, по-моєму, на озеро там рибу ловив, і відкриваю багажник, і відкриваю там, де запаска, і дивлюся, в мене лежить там такий маленький балончик газу, який мені подарили. І він такий легенький-легенький. Да, вам смішно. Вона десь там притискала, а запах то той самий. І це все, що я витратив, було зря. А цей маленький балончик газу створював мені такий дискомфорт в цей час. Такі хороші майстера, да. Знаєте, те саме може бути в нашому житті. Ми можемо витрачати все своє життя не на те, що є проблемою. Ми можемо витрачати багато фінансів, багато зусиль і лікувати те, що не є проблемою. А може бути якийсь балончик, який тобі створює. Я хочу сказати, Ісус хоче вказати тобі сьогодні на ключову потребу, на корінь того, що створює твої проблеми в твоєму житті. Я ще приведу один приклад. Є таке поняття, як анемія. Можливо, хто знає, це коли в крові знижується кількість еритроцитів або гемоглобіну. І які симптоми?
Я зачитаю, бо я не сильно спеціаліст в цій сфері, але те, що пишуть лікарі, я зачитаю. Симптоми, коли є анемія. Дуже сильна слабкість, задишка, тахікардія. Швидко і сильно б'ється серце, починає коли тахікардія. Погіршення пам'яті, випадіння волосся, розшарування нігтів, мушки перед очима, порушення травлення, зміна апетиту. Далі порушення ковтання, проблеми з кишечником, зниження імунітету. Тобто можна почати лікувати. Що люди роблять в таких випадках, коли анемія? Починають лікувати шлунково-кишковий тракт, пити таблетки. Хтось починає, волосся випадає, купувати якісь дорогі препарати, щоб проти випадіння волосся. Можна займатися якимись іншими речами, а оказується, всього-навсього не достає заліза в крові. Ти можеш пропити буквально декілька таблеток, і тебе все вирівнюється. А можна витрачати багато грошей, скажіть, чи допоможе лікування волосся. Ну, можливо, на якийсь період трошки, але потім знову це буде продовжуватись. Чому? Бо корінь був в чомусь іншому. Я хочу сьогодні сказати, наскільки важливо нам сьогодні узнати, а в чому дійсно є корінь моєї проблеми. Цей хлопець, він зробив правильно, він прийшов до Ісуса і каже, от чого мені не вистачає? І Ісус вказує на проблему, він каже, проблема в твоєму серці. Твоє серце приліплене до багатства. Є тільки в твоєму випадку, є тільки один вихід, як тебе вилікувати. Ти треба позбавитися від нього, і тоді ти станеш щасливим. Тоді це єдиний вихід. Ти не знаєш, що всім це треба робити. Но для цього хлопця Ісус сказав, є єдиний вихід з твоєї проблеми, бо серце наскільки захопилося цим, що ти не можеш нічого другого побачити. Послухай, Ісус хоче вказати на корінь. Цьому хлопцю бракувало, цього хлопця була проблема, знаєте, і він не послухався Ісуса насправді. Ну, знаєте, що я читаю? Написано, Ісус з любов'ю подивився на нього. Я хочу сказати тобі сьогодні, яка проблема в тебе не була, з чим би ти не прийшов. Суспільство нас приймає тоді, коли ми досконалі, тоді воно нас хвалить. Ісус з любов'ю дивиться на тебе, навіть коли в тебе проблема. Навіть коли проблема в твоєму серці. Навіть коли в тебе хвороба. Можливо, рідні тебе сьогодні відкидають. Навіть якщо в тебе скверний характер, і тебе вже всі ненавидять, ти з усіма зруйнував відносини. Послухай, Ісус навіть з твоїм браком, навіть з твоєю ключовою проблемою дивиться сьогодні на тебе з любов'ю. І він хоче тобі допомогти. Він хоче вказати тобі на вихід і те, як тобі вибратися з цього. Він не просто хоче констатувати факт. Він хоче сказати тобі, як з цього вийти, як справитися з цим, як почати жити по-настоящому щасливим життям. У мене є близькі друзі, одна сім'я, і в тривалий час вони, це теж були досить заможні люди, зараз заможні, і в них не було проблем з фінансами, в них не було проблеми, скажімо так, з кар'єрою, вони досягали, що чоловік, що дружина, гарних успіхів, але в них почалися сильні сварки в сім'ї, постійно такі конфлікти, хоча вони з гуртожитку разом були, познайомилися, разом вчилися, разом закінчили, народилася дитина, і тут почалося просто, як вони говорять, треш. Вони почали ненавидіти один одного. В сім'ї постійні конфлікти. І на цьому фоні жінка почала вживати багато алкоголю. З'явилася в неї компанія, яка постійно її затягувала. Я спілкувався з чоловіком. Він тоді ще був невіруючий. Він розповідає, я настільки вже знесилився після цих постійних конфліктів, після цих постійних пиячок, що я прийняв рішення. Я заберу дитину. Я змирився вже з цим. Я вже все перепробував. Я поїду від неї, ми подамо на розлучення, тому що далі виходу вже немає. І потім трапилася одна ситуація. І зараз, вже близько 10 років, це благословена сім'я, яка допомагає багатьом людям. Багато хто з вас знає цю сім'ю. І якщо ви на них подивилися сьогодні, ви ніколи не повірите, що це люди, які конфліктували, які ненавиділи один одного, які хотіли розлучитися, в них народилася ще одна дитина. Це благословена сім'я, яка сильно служить Господу і слідує за ним, любить один одного. Ми були з цим братом влітку разом на рибалці, я його запитав, говорю, слухай, що ключовим стало? От як ти вважаєш, що стало ключовим, що змінилася атмосфера, змінилася дружина, змінилися ваші відносини? Він мені сказав одну фразу – зустріч з Ісусом Христом. Моя дружина стала на коліна, зустрілася з Ісусом Христом. І в одну мить Бог вказав її на її проблему, і вона змінилася. Змінилася атмосфера в сім'ї. Вони прийшли до Господа, і Бог благословив їх, і це стало реальним. Послухай, зустріч з Ісусом Христом, прийти до Нього, попросити в Нього, Він вкаже на причину. Можна все життя витрати, хочу ще раз повторити, на те, що не дасть результату. Ісус хоче тобі сьогодні вказати. Ісус хоче відповісти, ми будемо за це сьогодні молитися. Друге, ми будемо скоро йти вже до молитви. Ісус продовжує зціляти.
Слово Боже, ми знову звернемося. Луки 5 написано, з 12 віршу. І сталося так, що коли він був в одному з міст, то ось чоловік, весь у проказі, побачивши Ісуса, упав до лілиць і благав його, кажучи: «Господи, коли хочеш, то можеш мене очистити». І простягнувши руку, він доторкнувся до нього і промовив: «Хочу, стань чистим». І враз проказа зійшла з нього. Можливо, ти вже сьогодні знаєш свою причину. Можливо, ти сьогодні знаєш, скажімо, свій діагноз, він тобі поставлений сьогодні, і в тебе є явна хвороба, з якою ти сьогодні прийшов, тебе запросили, сказали, що буде служіння зцілення. Можливо, це пухлина, можливо, це проблеми з зором, можливо, це проблеми зі слухом, можливо, це проблеми з серцем чи з якимись іншими органами, з кістками, з травленням. Ти знаєш сьогодні свій діагноз, але ж лікарі розводять руками. Можливо, препарати, які ти приймаєш, вони не допомагають. Я хочу сказати, тут є Ісус, який здатний ізцілити будь-який діагноз. Амінь. Ми сьогодні це чули. Ми сьогодні чули про пухлину, яка пропадала на такому служінні, як було сьогодні. Ми сьогодні чули, як Бог торкався людей і зціляв. І він сьогодні такий самий. За це служіння багато людей постили, молилися, щоб сила Божа сьогодні проявилася. І, друже, я тобі хотів би сказати, Бог сильний торкнутися і зцілити твою хворобу. Бог сильний забрати її прямо на цьому служінні. Що таке проказа? Це була невиліковна хвороба, і що люди захворювали в той час проказою, вони ставали ізольованими. Вони не мали приходити до суспільства. Вони мали за багато метрів кричати: «Прокажений, прокажений, нечистий», і їх всі обходили стороною, тому що воно передавалося. Хтось був коли-небудь ізольованим от від людей? Як таке відчуття? От людей, які махають. Я один раз був ізольованим, коли в мене був коронавірус. Це жесть, послухайте, мене забрали в лікарню, в мене була дуже важка форма, це тільки початок був коронавірусу, мене помістили в якусь палату за там цілою кучою перегородок, і до мене приходили тільки в спеціальних халатах, ніхто з церкви не міг мене провідати, я там був 20 днів, я міг тільки через віконце помахати всім, оце все, що було. І ти відчуваєш себе таким, ну, реально приниженим, ти відчуваєш себе відділеним від суспільства. Це всього-навсього 20 днів я там побув. Тому виздоров, слава Богу, Бог ісцелив, і я далі можу спілкуватися, жати руки людям, і вони мене не бояться вже. Тоді ми всі боялися, да, друг друга. Як хтось тільки кашлянув. Ця людина була приреченою. Хвороба та не лікувалася. Він був прокаженим. І він, знаєте, він же навіть не очікував, що комусь є діло. Він каже: якщо хочеш. Він, знаєте, він розумів, що він же не має права на це. Але що відбулося? Можливо, ця хвороба твоя, яка є, вона вибила тебе з нормального, скажімо так, руслу життя. Можливо, ти не можеш нормально працювати. Можливо, ти не можеш нормально, скажімо, займатися тою улюбленою справою, якою ти раніше займався через цю хворобу. Вона тебе, може, вже ізольовує. Хочу сказати, Ісус бачить її, Ісус хоче сьогодні зцілити. Ісус хоче забрати її. Ісус хоче вернути тебе в суспільство. Ісус хоче вернути тебе в ту улюблену справу, якою ти раніше займався. Написано, що цей чоловік зробив? Написано, він прийшов до Ісуса, він попросив. І Ісус торкнувся його. Одного дотику було достатньо, щоб проказа в одну мить зникла. Знаєте, ми іноді очікуємо, що чудо – це процес. І дійсно, іноді чудо – це процес. Це треба пробити, можливо, Бог дасть мудрець, якісь таблетки, можливо, чимось почати займатися здоровим харчуванням чи ще чимось. Але я хочу сказати, що також чудо – це одна мить може бути. Це може бути всього одна мить, як в цьому випадку. Тут не було процесу. Тут був один дотик, і відбулося пряме втручання сили Божої, і відбулося повне зцілення людини. Як сестричка сьогодні розповідала, щось забурлило, і відбулося одразу чудо. Без ліків, без хімії, без будь-яких препаратів. Ісус сильний, я маю це слово сьогодні до когось, Ісус сильний торкнутися і прямо на цьому служінні зцілити тебе. Нам потрібно бути готовим прийняти це. Я хочу комусь сказати, Ісус хоче тебе зцілити. Можливо, ти думаєш, що Він не хоче. Можливо, ти думаєш, що тобі треба стати святішим, чи правильнішим, чи щось залишити, і тоді Ісус і зцілить. Написано, Він говорить цьому прокаженому: «Хочу». І Він робить те, чого інші не робили. Він робить те, чого було навіть заборонено робити. Він торкається до прокаженого. І в цю мить він отримує повне зцілення. Я пам'ятаю, що одну історію розповім також про зцілення. Знаєте, ця історія відбулася 13 років тому. Ну, вона тоді просто, знаєте, від цього вибухнула моя віра.
Я не бачив таких надприродних чудес, які могли відбутися напряму через простих, звичайних людей. Можливо, хтось думає, що потрібно там якийсь супер-супер гуру, який би мав би помолитися. Можливо, потрібно там попасти в якусь спеціальну атмосферу. Послухай, Бог може проявитися через будь-кого. У нас сьогодні будуть молитися служителі, вони будуть помазувати оливою, і ми маємо тверде Слово Боже, яке говорить, помажуть хворого оливою і буде ісціленим. Біблія не обманює, Ісус не обманює. Будуть торкатися сьогодні люди, будуть служителя помазувати оливою, і ти просто зрозумій, на цьому місці, хто б тебе не помазав, чи то пастир, чи то просто хтось з служителів, Ісус сильний зцілити, Він сильний зцілити тебе на місці, Він сильний на будь-якому місці. Ми тоді приїхали, це 13 років тому, ми були простими студентами, які поїхали в населений пункт під Києвом, Ставище, і ми запрошували на служіння, тоді Бонки приїжджав, була евангелізація на Дружби народів, хто пам'ятає, це було дуже-дуже давно, ще Бонки був тоді живий. І ми запрошували людей, просто приїхали на населений пункт, ходили, роздавали запрошення, і ми зустрілися з однією людиною, як зараз пам'ятається зустріч, ми йдемо, йде напроти жіночка з маленькою дитиною, я говорю, слухайте, в нас буде евангелізаційне служіння, ми автобус наняли, ми хочемо вас забрати, ми вас заберемо, привеземо, вона каже, я б дуже хотіла. У мене ще вдома четверо дітей, я не зможу поїхати. Давайте ви до мене потім прийдете, після евангелізації. Я говорю, хорошо. Я мені дали це запрошення, вона не поїхала, ми поїхали на евангелізацію, повернулися. Десь через тиждень ми прийшли. Вони відкрили свій дім, ми почали спілкуватися, ми почали проходити наставництво. І ми дізналися, що у цієї мами і у двох дітей вони народжені з ВІЧ-інфекцією. І з самого народження, тому що вона була, в неї була важка форма СПІДу, вже вона постійно приймала терапію. І діти також приймали, бо вже були народжені. Хлопчику тоді було, що не помиляюся, 6 років. Він постійно рани не заживаючи, вони досить бідно жили. І менше йому було десь 1.5 року, якщо не помиляюся. Він також, вони стояли на учеті в Житомирі, постійно їздили, приймали терапію. І кожні 3 місяці, якщо не помиляюся. І знаєте що? Ми просто почали молитися. Ми почали молитися і проповідувати, що Ісус сильний ісцеляти. Що Ісус сильний зробити чудо. Хоча, чесно скажу, в мене віри особливо не було. В Біблії це написано. Я почав молитися. Ми почали з друзями молитися. І я пам'ятаю цей момент. Можливо, вони прийшли наставництво, можливо, 3-4 там, тижні. Я пам'ятаю, як я стою на роботі, і телефонує мені бабушка, ця мама цієї жіночки, з якою ми зустрілися. І вона просто кричить мені в телефон. Пастир Юра ісцельон. Я кажу, що ще раз повторіть? Каже, ми щойно були в Житомирі, ми здавали аналізи, і ми приїхали сюди ще раз, і нам говорять, що немає ВІЧ-інфекції. Їх, кожна так, сестричка розказує, що там кожні 3 місяці, їх відправляли 5 разів, щоб вони здавали аналізи і підтвердили, що ВІЧ, ви знаєте, що ВІЧ просто так не пропадає. Це хвороба, яка залишається на все життя. І офіційно підтвердили, що він повністю здоровий, цей хлопчик. Можемо віддати славу Богу. Пройшло буквально декілька місяців. Вони поїхали з меншим, з Артемом, якому було близько 2 років. Вони здали аналізи. Як ви думаєте, що там було? Він був повністю здоровим. 2 хлопців. Бог дав повне ісцілення їм. Вони зараз живуть в Германії, нещодавно до них заїжджав. Здорові хлопці, які займаються спортом, накачені, служать Господу. Бог, в той момент, я пам'ятаю, як розказував мені, мама розказувала, цей хлопчик в школі, всі від нього шарахалися, з ним ніхто не хотів сидіти, він був відкинутий всіма, тому що в селі ходила чутка, що він заражений, що він СПІД, як воно передається, ніхто толком не знав. Це була дитина, яка була приречена, знаєте, ізгоєм таке слово є в тому населеному пункті. Бог прийшов, торкнувся і дав повне зцілення. Ми навіть займалися відосом, у нас є на центральній церкві, можна подивитися його. Бог надприродно втрутився. Через нас, простих студентів, які просто приїхали і просто проповідували про живого Ісуса Христа, який продовжує робити чудеса. Група прославлення, пройдіть, будь ласка. Я хотів би на цьому завершити цю частину. Друже, ти не будеш святішим. Ти, можливо, думаєш, що тобі потрібно ще щось досягнути, щоб Ісус тебе зцілив. Що тобі потрібно, можливо, щось зробити, щоб тобі Бог дав чудо, щось дуже хороше комусь. Я хочу сказати, тобі достатньо повірити в те, що зробив Ісус. Ось де була принесена найбільша жертва. Ось де була зроблена найбільша добра справа. Ісус, який помер за всі наші гріхи. Ісус, який взяв на Голгофський хрест абсолютно всі наші хвороби, всі наші діагнози, смертельні, несмертельні, і його сили, його ран достатньо сьогодні торкнутися тебе, забрати твою хворобу, забрати твою біль, вказати тобі вихід, вказати на корінь твої проблеми, що Бог хоче змінити.
Його сили достатньо сьогодні. Наша задача – прийти до Нього просто. Прийти до Нього, попросити у Нього допомоги. І Він буде відповідати, Він добрий, Він багатий батько, який любить, який хоче сьогодні відповісти саме тобі. Давайте ми піднімемося. Я попросив би, щоб наперед прийшли служителі, які будуть по слову сьогодні помазувати оливою тих, хто хворіє. І ми зараз почнемо співати. Я дуже хотів би, щоб ми прийшли в цей стан надії на Ісуса. Послухайте, це просто люди, які доторкнуться, це просто люди, які допоможуть, але через них буде робити це Ісус.